одному із попередніх відео ми роздумували над постатями східних мудреців, які зійшли зі своїх п'єдесталів та вийшли на пошук новонародженого царя. Їхній подвиг був справді надзвичайним. Адже не просто було наважитись на те, щоб залишити свою зону комфорту, вирушити у незнану дорогу, яка у ті часи, повірте, не була аж такою безпечною, як сьогодні. Та ще й назустріч незнаному, щойно народженому цареві, про якого сповістила якась нова зоря. Але окрім мудреців, уваги заслуговують також і пастухи, яких не оминають увагою євангельські розповіді. Хтось би міг сказати, яка ж заслуга пастухів, та вони ж нічого особливого не зробили. Вони лишень згідно із звичаєм стерегли свої отари перед дикими звірами та грабіжниками. І випадково потрапили у відповідне місце у правильний час. І частково так воно і є. Але Господь має для нас повчання також і через них. А саме, Ісус приходить не до вибраних, не лише до якоїсь окремої верстви суспільства, до багатих чи розумних, до вихованих, до відкритих, до справедливих. Спаситель приходить до усіх, до тих, які не мали жодних прав у суспільстві, ба навіть більше, які його абсолютно не чекали, які не мали жодного наміру щось міняти у своєму житті. Він приходить навіть до тих, які байдужі до Творця і, можливо, далеко від ідеального життя. Може видатись несправедливим. Одні завдають собі труду, аби шукати Бога, наражаються на певні жертви, життєві незручності, відмовляються від звичного способу життя, від праці, від комфорту. А інші, дякуючи Божому милосердю, опиняються у відповідному місці у правильний час та отримують можливість перебувати у Божій присутності, втішатись Його благодатями. На це Господь би нам відповів, як колись робітникам із притчі. Хіба я не за одного динарія із тобою домовлявся? Чому я не можу дати іншому стільки, скільки ж і тобі, незважаючи на те, що він менше потрудився? Чи я не можу бути добрим і милосердним також із твоїм ближнім? Дорогі, головний меседж пастухів – це те, що Господь першим виходить на зустріч людині. Зазвичай трапляється, що саме Бог робить перший крок у нашу сторону. А від нас Він очікує, подібно як і від пастухів, аби ми лише прийняли Його благовість, аби повірили у те, що Він Господь, Месія, який прийшов у цей світ, аби принести людству мир, визволення, радість, спасіння. Аби ми були готовими до того, щоб стати разом із мудрецями та ангелами, які прославляють народженого царя Всесвіту.